Ми просто що не знали, якого це рівня команда. Знали про те, що вони грають на Львівську область, але які там гравці і що собою представляють, теж тільки дізналися сьогодні. Звичайно, хотілося б, щоб суперник був чуть-чуть посильніший, тому що якраз перед іграми з енергією, які будуть дуже тяжкі, це однозначно. Хотілося б, щоб команда була більш серйозніша. Ну, але нічого, може, з другої сторони десь якраз саме зараз, як я казав, на фоні цієї нашої втоми. Може, якраз такий суперник десь дав нам хлопцям десь чуть-чуть відчути м'яч, передачі один одного, що думаю, що піде на користь. Трохи я бачив впродовж матчу, Міша Волинь часто перегравав там, коли один на один з воротарем був. Таке дозволяється на тренуваннях? Що саме переграв? Ну, починав там гратися одного. Це йому було таке завдання, щоб він десь теж відчув саме, якраз сьогодні матч дозволяє десь там грати, граючись, як ви говорите, так. Да.
це було саме даже йому таке завдання, щоб на майбутньому десь він відчув себе в якості стовба, бо цей компонент в нього не дуже вийшов, але зараз ми на цьому акцентуємо увагу йому, і він десь в цьому компоненті вже зараз прибавив. Яка зараз ситуація з травмами перед плей-офф, чи всі підходять більш-менш нормально? Ну, Фарнюк один так, що ще я скажу, що не зовсім не так, що він не травмований, але просто що не набрав оптимальних кондицій. І я думаю, що йому ще тижня-два треба, щоб, ну, так, щоб набрати таку хорошу форму. Але думаю, що він навіть в такому стані вийде і буде старатися, ну, допоможе нам. А рахунок хоч матчу сьогодні ви запам'ятали? Чи? Я думаю, ні. Десь, ну, таких щось говорили, там, 16 чи 15. Ви провели такий матч з цією командою Інтер? Інтер-юніор. Енергія грала вчора офіційний матч Кубка. Як ви вважаєте, до цього вирішального, до першого матчу плей-офф, хто підійде в кращому стані? Ні, ну, я думаю, що якби в такому психологічному плані, то в нас краще все-таки, не то, що ми і закінчили сезон на мажорній ноті, а вони програли Спортлідеру, вчора програли. Ну, Енергія дуже грізний суперник, і плюс того, вчора там не мали змоги грати два гравця, які ми заявили, там досвідчення Писько і Денис, то на чемпіонаті вони вже грати будуть. Так що я думаю, що це будуть дуже важкі ігри, і там психологія, але матч, ну, перемога складається з двох, ну, до двох перемог буде результат. І там, якщо десь психологічно вони підуть до цієї ігри, то до слідуючої вони зовсім другого будуть настрою. Так що тут веселі будуть ігри, це точно. А взагалі, як можна прокоментувати фінал чотирьох Кубків України? Манзанова, якщо ви не знаєте, хто фіналі виграла? Ні, ну, як на мене, то от Хіт непогана команда, зібрана з хороших гравців. Манзана все-таки, я думаю, за рахунок от саме, ну, як кубкова команда, як говорять, що це і в великому футболі, там, в чемпіонатах Франції зустрічали, що команда там з другого дивізіону виходили, вигравали саме завдяки от такому настрою бойовому. І плюс того, що сліпий жереб, був би ж сильні команди, думаю, такого би не було, це точно. Тому що десь, але як, вже сильніше, значить, вони Манзана сильніші. Хай от заявляється в екстралігу, грає там, доказує. Ми взагалі-то клуб досить вже таки не молодий. Нам ми за 2008 року, як існуємо як організація, як клуб. Головною метою в нас є це розвиток наших дітей, власних вихованців. Ми маємо певні здобутки в цьому плані. Тобто нашими вихованцями, наприклад, укомплектований Ураган, Івано-Франківськ, воротар Біров Віталій. Також Миколюк Павло також є в цей, є в командах першої ліги. Тому це для нас в першу чергу досвід, а можливість приїхати сюди – це взагалі певною мірою історична подія, тому що ми до цього лише беремо участь у місцевих змаганнях Львівської області. От, і проводили ми товариські матчі тільки за представниками першої ліги, а цього разу нам просто вдалося домовитися з Сергієм про те, що ми можемо приїхати і набути досвіду проти команди екстраліги. Я не можу говорити за результатом, тому що для мене він був другорядний сьогодні. Я хотів, щоб вони відчули, що таке екстраліга. Я хотів, щоб у нас дуже молода команда, в нас хлопці 17 років, 17-16 років. Я хотів, щоб вони побачили, куди їм потрібно прогресувати, куди їм треба йти. Це їхня не то, що кінцева точка, це їхня відправна точка, куди вони мають дійти. Вони ще навіть і не починали цю точку. Тому, перш за все, це досвід, і колосальний досвід. Ми наш відеоматеріал, який ми тут знімали, ми також використаємо в своїх майбутніх тренуваннях і награваннях, тому що я вважаю, що кардинал стосовно розіграшу стандартних положень, мабуть, один з найкреативніших в Україні серед представників екстраліги. Тому ще раз повторююся, що я дуже задоволений ігрою, дуже задоволений те, що нас могли організувати такий матч. Для нас навіть не є проблемою 200 кілометрів і так далі. Хлопці приїхали всі за свій рахунок, зважаючи на те, що зараз клуб перебуває
не в хороших фінансових умовах, тому що всюди війна і тому і відбувається, є свій відбиток. Але ми, тим не менше, ми не піддаємося умовам, ми працюємо. У нас є основна команда клубу, у нас є юнаки. У нас є 4 групи юнацьких команд, і ми працюємо в цьому напрямку. Ось яка створена свою владу, піраміда, яка продовжує. Надіюся, що ми в подальшому будемо випускати людей, які будуть підсилювати команди екстра.